сідай на пеньок і не їж пиріжок. А в нас вибору нема, тому що у нас скоро по Одесі, крім пеньків, нічого не залишиться. Це, що трапилось, це перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми з вами на Шевченка 6/8, де деревце втомилося і вирішило прилягти. В нас люди мало що помічають. Я розумію, що всі заклопотані і свята на носі. Але от якби не ми з нашими мікрофонами, люди, напевно, б і не помітили, що дерево, тому що всі ходять такі. В українських народних піснях дерева всі похилилися. І калина похилилася, і явір зелененький, і що тільки. Але це добре, якщо воно в піснях, а це в нас, між іншим, не фольклор. Це реальне дерево, яке гехнуло на будівлю. І це добре, що воно настільки було високе, що воно просто на дах сперлося і погнуло його, до речі. А якби воно гехнуло по вікнах? Зелентрест, я розумію, що не може встежити за всіма деревами, які ростуть в Одесі. І тим більше воно нічого не може зробити, що дерева старі, вони падають. Але з тим, щоб прибрати наслідки деревопаду, вони щось повинні робити. Ну, вони цього не роблять, тому що не гріх того, що це дерево впало прекрасне, а гріх того, що воно впало вже коли, а в нас, ну, свята, ну, нам не на часі, у нас війна в країні. Ну, нехай воно отак от собі лежить. Це коли тобі ліньки вийти погуляти в парк, парк приходить до тебе. Зараз пробуємо спитатися в людей, які тут живуть, що вони думають з цього приводу. Не страшно, що от такий от у нас деревопад по Одесі? Так скільки раз я вже увагу обращала, але це просто ужас. Не дай Бог ще щось, і все. А ми пройшли от метрів скільки? Метрів 20. І ось, будь ласка, вам ще один пеньок. Але тут його, от ми бачимо, розпиляли і зробили це недавно, тому що тут мішечки вон стоять. Але до цього дерева щось поки що ніхто не добрався. Ми будемо мати надію, що ну, це якось скоро станеться, тому що ну, ж не смішно. Ти спиш, а тобі прилітає гілкою. До речі, от гілочка дуже небезпечно націлена людям просто у вікно. І якщо це дерево десь хитнеться, то цим от списом може вибити вікна. Це завалився явір сухий, старий, а тут, між іншим, біля нього точно такий самий старий, точно такий самий сухий. Дерево упало у нас десь 24 або 26 ноября, і от з тих пор воно лежить. Писали в СМД, вони говорять, що у них нет обладнання, щоб дерево спилити. Обращались в Зелентрест, вони говорять, що це не наша проблема. А чому вони кажуть, що це не їхня проблема? Це ж дерево. Не знаю. Ніяких мер не приймають. Дорогий Зелентрест. А люди писали, стукали, дорогий СББ. Ми от кажемо, що СББ – це людське спасіння. А не факт, кажуть, що це нічия проблема. Дерева ось такі – це нічия проблема. Тому якщо не буде відповідних звернень від громадян, воно так і буде валитися і так і буде лежати. Тому що, а кому це треба? А як ми бачимо, нікому. Історія длиться вже, мабуть, месяц или больше, когда у нас выпал снег. Последний раз отвозили письмо в горсовет, наверное. До этого я не знаю, сколько было обращений, ну, наверное, 2-3 точно в разные инстанции. Но мне трудно сказать, насколько долго обрабатываются там заявки, я не могу сказать, но я просто говорю, вот вы видите, оно лежит. Скромними силами першого міського ти, звичайно, це дерево не підіпреш. І, на велике щастя, це дерево вже далі не впаде. Але таких дерев по місту багато і вони падають. Шановні мешканці, не будьте сліпими і глухими і звертайтеся до Зелентресту, тому що він повинен за це дбати. А ми спробуємо подбати про те, що трапилось в Одесі. Це перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.